Ядицька громада оговтується від стихії. Тут затопило навіть центральну частину села. Наразі в громаді чистять та впорядковують рови. Мають на те власну техніку. Голова Петро Гайдайчук розказав нам, яку шкоду наробила велика вода їхнім населеним пунктам. Внаслідок того, у нас вже була частина попередні, десь в 20-х числах, пройшлися такі грозові зливи по селу Велика Кам'янка, там було частину підтоплення будинків, ну небагато, але власними силами нам вдалося і за рахунок жителів, то ми розбивали завали, бо забивалися і містки, і це, і хочу сказати, що вода багато дечого наносить, забиває, і потім внаслідок чого велике йде скупчення води у низовинах і відбуваються потопи. Ну, практично 23 числа, ну, це як по всій території України, в тому числі тут на Західній Україні, наша об'єднана громада внаслідок зливних дощів, це практично почалося з вечора, з першої години, в першій годині, в третій годині, а потім почалося десь біля 8 години дощі. І земля наскільки вже перенасичена, що практично вона вже не сприймала, і це йде все поверхнево. Якщо взяти в загальному по нашій громаді, у нас практично є більше 5 мостових переправ, які були підтоплені і зараз в такому стані, це по селі П'ядиках є 2 містки, по Годі Добровідці 1 місток, по Великій Кам'янці 2 мости і в Турції 3 мостових переходи, які були змиті водою. І також хочу сказати, що підтоплено багато городів, ну це вже навіть не обговорюється, бо самі ви бачите, але є так само підтоплено житлові будинки вчора. Це по Кам'янці 10 будинків, по Турці 12 будинків, ми і по П'ядиках та й більше 15 будинків. Ми вчора так вчора обходили старости, дивилися, що могли зробити своїми силами, не просили ні в кого допомоги. Бо відповідно до програми «Добре» ми придбали якраз цей трактор, який повинен розчищувати дороги, де містки. Це все практично ми маємо робити цього року. І вже збираємо з депутатами, вже радились, хочемо дану техніку, яка у нас є. Я розумію, що ми не можемо один розділити всі на 5 сіл, але складемо такі графіки в кожному селі. Кричущі питання, які такі є, де необхідно прокопати канави і мостові переходи, де треба підчистити, прокопати. І будемо над цим працювати цей рік практично, однозначно, бо, як свідчить, вже ОТГ в 2016 році створилося, і кожного року в нас йде от така, відбувається стихія. Крім того, ми вже об'їздили по меліоративних каналах з водним господарством. І будемо просити в області, хоча б з екологічного фонду, прочистити оці малі річки, ота як Рудка йде, Годи Турка, річка йде, щоб прочищувати. Маємо трошки нюанси по тому, що люди за роки, вони вже набудувалися, створили якусь свою власну інфраструктуру, і в деякій мірі треба вже з ними погоджуватися по прочищенню і про розширенню даних таких малих річок. Проблема, я знаю, що є у всіх. В других районах ще проблем більше, ніж у нас. І взяти по дорогах, дороги також, де більше горбисті, вода не сходила канавами, пішла дорогою, то ми вже так от зараз сьогодні сідаємо, підраховуємо ці збитки нанесені і будемо робити план дій, що ми будемо робити цього місяця, щоб зробити, відвести воду, бо по погодних умовах передає по гідрометцентру до 5 числа. Ну і готуємося, завжди треба готуватися до найгіршого. Але все залежить не тільки від влади, а і від самих мешканців. Деякі люди не дають навіть прокопати канаву чи зірвати міст. Але повинні розуміти одне, що якщо вони тут їх не топить, то там других людей топить. А я казав, принцип простий, вода завжди буде текти вниз, і нічого це не змінить, і ніхто не змінить. Ні влада, ні самі люди. І через то прошу всіх громадян долучитися до того, піти подивитися в себе,
проглянути земельні свої ділянки, присадибні ділянки за межами села. І також подивитися, де можеш прочистити, а де не можеш, не можуть своїми силами, то звернутися до сільської ради ОТГ. І ми вже будемо думати, як надати допомогу технікою і привести дані роботи.